які будуть ітоги війни, ну так званої, в лапках якої нема. Бо влада відмовляється називати війну війною. Навіть постанову ВР не може оголосити війну Росії. Боягузи ви, от хто ви. Так ось, хочу нагадати усім, що ця так звана операція Путіна провалиться. Ну, як і наша може провалитися. Ітоги війни, які можуть бути такі. Україна підписує з Росією договір, як мінські домовленості. Але це будуть домовленості не в Мінську 3, а в Анкарі. От і все. В Турції. На умовах Путіна. От і все. На умовах Путіна. Якщо ми не підписуємо цей договір, то результат за результати війни відповідати ніхто не буде. Жодна із сторін конфлікту, якщо хтось загине. Це перший сценарій. Другий сценарій – заморожений конфлікт. Третій сценарій – перемагає Росія повністю. Ну як перемагає? Залишається на тих територіях, далі не йде. Четвертий сценарій – жодна з сторін конфлікту повністю програють обі сторони, ніхто не двигається далі. П'ятий сценарій – виграє Україна. Багато сценаріїв існує. Виграє Україна, повертає все повністю. Але ментально вона не повертає території, тому що вони будуть проросійськими завжди. От і все. А шостий сценарій, на який згодний Зеленський, це так званий сценарій, де він готовий віддати Росію Ордлеву на 15 років та Крим до вирішення цього питання. Є посилання в ЗМІ про цей сценарій, який вірогідний щодо перемовин з Путіним, щодо компромісу. А також виміняти такий компроміс на вступ до НАТО та ЄС. От і все. На такі пропозиції готовий казати Зеленський з Путіним. Який вам подобається сценарій, кажіть. Є ще багато сценаріїв, але ніхто не знає. Може Путін зійде з глузду і використали сценарій ядерної війни, так званої, якої нема. І ніхто не хоче брати на себе відповідальність юридично, усі злочинці, що українська, що російська сторони. Просто оголосити Путін може ядерну війну усім нам, скриту, та забомбити Україну всіма боєголовками і знищити нас усіх. От і все. Якщо ми почнемо далі продвигатися та звільняти територію. Є такий сценарій, він високий ризик ядерної загрози є. Тому не потрібно, я б не рекомендував українським каналам так казати, кричати про контрнаступ. От. І казати, що вони там в чомусь перемагають росіян. От і все. Це може роздратувати Путіна і він може вдарити ядерною зброєю. Тому подумайте, журналісти, що ви робите. Ви ж провокуєте Путіна. А він же терпіти може не терпіти і завдарити ударом ядерним. От і все. В ядерному конфлікті ніхто не виграє. Ані Україна, ані Росія, ані Захід. Тому потрібно в геополітиці нема місця емоціям. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, коменти. Продвигаємо це відео у Ютубі. Знищимо українську та російську пропаганду, пропагандистів Стерненка, Гончаренка, з Офісу Президента, Жданова, Арестовича та інших псевдовійськових експертів. Справжній український пропагандист помножить на нуль цих розумників, як казав Гебо. В цьому він був правий. Їх треба помножити морально і в інтелектуальному полі, і юридичному на нуль. Як це зробити? Правдою про них. Про їх злочини.
правду не спинить. Правду не спинить ані кулі, ані заслання, анічого. Тому правда переможе. З нами правда.